Бавовна в Севастополі. Окупанти залишили легендарну Чорнобаївку. Пропозиція, від якої не можна відмовитись. Знаю ти про дещо інше, але також не можна відмовитися від пропозиції подивитися найсвіжіші новини на медіаплатформі «Ми Україна». В інформаційній студії ми, Віра Свердлик та Костянтин Лінчевський. Вітаємо. Обмін бранцями. Україна визволила з російського полону ще 52 своїх громадян. Цю інформацію підтвердили в офісі президента. Серед тих, хто повертається додому, двоє азовців, моряк з острова Зміїний, доброволець із символічним прізвищем Москва, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці та цивільні, поточнив керівник офісу глави держави Андрій Єрмак. Своїх рідних незабаром побачать деякі військові, які потрапили до полону у Чорнобильській зоні. Загалом від лютого Україна повернула додому понад 1000 бранців Кремля. Про це заявляють у Головному управлінні розвідки. Ракетного удару по Запоріжжю завдали сьогодні по обіді. Російські окупанти влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Інформації про загиблих немає. Напруженою видалась попередня ніч і в Нікополі. Це сусідня Дніпропетровщина. Там під час обстрілів з важкої артилерії був поранений 39-річний чоловік. Його шпиталізували в стані середньої тяжкості. У місті понівечені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Російський обстріл спричинив пожежі на автозаправці та гаражному кооперативі. Вогнем була знищена операторська АЗС та пошкоджено 10 гаражів. Також у місті понівечено 8 багатоповерхівок та приватних будинків, кілька магазинів, готель, меблеву фабрику, ще одну АЗС, шиномонтаж, автобусну зупинку. Трофейна техніка, зброя і полонені російські окупанти. У Міноборони України показали відео зі звільненого селища Невське, що в Луганській області. Населений пункт пробув під окупацією 8 місяців. Напередодні в ході наступальної операції українські оборонці розбили сили противника. Розвідники взяли у полон російських контрактників, затрофеїли військовий КАМАЗ з боєкомплектом та ще дві бойові машини піхоти. Траса Сватове-Креміна в Луганській області майже повністю під контролем Збройних сил України. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Втім, в Генштабі цю інформацію поки ще не підтвердили. Контроль над цією ділянкою надважливий для українських військових, адже відкриває значні можливості для просування. А для окупантів це відрізаний шлях для підвозу техніки і, знов-таки, боєкомплектів. А ще окупанти нарешті вивели свою техніку з аеродрому Чорнобаївки, що на Херсонщині. Про це свідчать супутникові знімки, опубліковані виданням «Defense Express». На світлинах видно лише покинуті окопи та сміття. Аеродром у Чорнобаївці прославився, нагадаю, тим, що українська артилерія регулярно завдавала по ньому ударів і знищувала величезну кількість російської техніки та боєприпасів. Але росіян це не зупиняло, і вони продовжували підвозити все нове та нове обладнання та озброєння просто на утилізацію. Більше як 70 тисяч російських окупантів вже ліквідовано Збройними силами України від початку повномасштабного вторгнення. Такі дані навели в Генштабі. Тільки за минулу добу Збройні сили України знищили понад 500 російських загарбників. Розтрощили 19 ворожих танків, 23 бойові броньовані машини і 9 артилерійських систем. Загалом супротивник втратив від початку війни 380 одиниць реактивних систем залпового вогню та 195 систем протиповітряної оборони. Потужні вибухи у тимчасово окупованому Севастополі в районі базування російських кораблів. Самоназвана влада спочатку заявила, що жоден об'єкт нібито не вражено. Натомість очевидці повідомляють, що виведений з ладу фрегат «Адмірал Макаров», який є носієм крилатих ракет. Нібито пошкоджена радіолокаційна система та є пробоїна. По обіді в Міноборони Російської Федерації звинуватили Україну та Британію в атаці на кораблі Чорноморського флоту і заговорили про 9 безпілотних літальних апаратів та 7 автономних морських безпілотних апаратів. Причиною вибухів у Севастополі могли стати невдалі запуски ракет ППО
Про це в нашому ефірі розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вони настільки потужно використовували засоби протиповітряної оборони, що знищили, майже знищили самі себе. Ми розглядаємо версію застосування засобів протиповітряної оборони проти повітря. І вже є реакція Міністерства оборони Британії. Там заявили, що Росія, цитую, вдається до неправдивих заяв епічного масштабу, аби відволікти від свого катастрофічного вторгнення в Україну. Кінець цитати. Та Росія не зупиняється і вже оголосила про своє рішення призупинити участь у зерновій угоді, нібито через напад на кораблі Чорноморського флоту. На що глава МЗС України Дмитро Кулеба заявив, Росія таки знайшла надуманий привід, аби вийти із зернової угоди. Ми попереджали про плани Росії зруйнувати Чорноморську зернову ініціативу. Тепер Москва під фальшивим приводом блокує зерновий коридор, який забезпечує продовольчу безпеку мільйонів людей. Я закликаю всі держави вимагати від Росії припинити свої голодні ігри та знову взяти на себе зобов'язання. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України. А ФСБ готує державний переворот в Молдові за допомогою проросійського політика та бізнесмена Ілана Шора. Про це повідомляє видання Washington Post. Частина документів, які свідчать про імовірний заколот, отримана українською розвідкою, пише газета. Федеральна служба безпеки працює над поваленням прозахідного режиму чинної президентки Молдови Маї Санду. А от ставка робиться на проросійського політика Ілана Шора, проти якого Міністерство фінансів США днями запровадило санкції. Кремлівські спецслужби намагаються розхитати ситуацію в Молдові, ставши невдоволення населення зростанням цін на енергоносії. Ілан Шор, нагадаю, володіє багатьма прибутковими активами в Молдові. Одружений на російській співачці Жасмін. Вона відкрито підтримує путінський режим та війну в Україні. Чутно вибухи в тимчасово окупованому Маріуполі. Це окупанти підривають багато поверхівки, які не підлягають відновленню, пишуть місцеві мешканці в пабліках. Ще з літа їм обіцяють відновити будинки. Однак більш як 100 тисяч маріупольців, що зараз живуть в місті, найімовірніше залишаться без житла і тепла. Котельні розбиті, електроенергії в більшості районів немає, вода, яку п'ють, технічна, будинки без вікон, люди на межі виживання. На ось цих кадрах маріуполець показує, де і як зустрічатиме зиму. Воду готуємо, воду носимо, а остального немає. Цей у нас сьогодні привезли нам, ми просимо по можливості внизу вже освітлення від автоакумулятора. Подвал там мать не спить. А тим часом Кіровоградщина зустріла останній уже 34-й евакуаційний потяг в рамках обов'язкової евакуації з Донеччини. Із зон бойових дій та прифронтових територій до центрального регіону переїхали майже 4 тисячі людей. Кожен потяг у Кропивницькому зустрічали рятувальники, медики, волонтери. Переселенцям одразу оформлювали соціальні виплати, важкохворих та поранених госпіталізували, решту людей розселяли в заздалегідь підготовлені соціальні гуртожитки в різних громадах. Вимушених переселенців з Донеччини і далі прийматимуть західні регіони. Кіровоградщина ж тепер готується зустрічати жителів Миколаївщини. Вимикають, щоб зекономити мільйони гривень. В Кременчуці на Полтавщині востаннє поклали квіти до місцевого вічного вогню. Після дня визволення України від нацистів, який в Україні відзначали вчора, його вирішили вимкнути. За неповний рік обслуговування вічний вогонь став місту в 2 мільйони гривень. А розташований меморіал на місці концтабору, де в часи Другої світової загинуло більше 90 тисяч людей. Нині вирішують, чим замінити справжній вогонь. Ймовірно, що це буде світлова інсталяція. Один з двох вічних вогнів вимкнули цьогоріч і в Полтаві. Він коштував бюджету обласного центру понад 200 тисяч гривень на рік. А цей викрав ноутбук не непростий, з якого в місті вмикають
тривогу. Це сталося в містечку Острог на Рівненщині. Відвідувач сховав ноутбук у спортивну сумку та кинувся навтьоки. Підозрілого чоловіка помітили працівники будинку культури та затримали. Злодієм виявився 32-річний житель Дніпропетровської області. Раніше судимий за крадіжки. Тепер йому загрожує до 8 років тюрми. Поки викрадений ноутбук в поліції як речовий доказ, у волонтерському центрі встановили інший. Бо ж, як інакше вмикати в місті тривогу? Вони тренуються в залі заради захисників. У Києві атлети влаштували свій власний марафон збору коштів для військових. За донати учасники заходу отримали особливі для них подарунки. І як же ж саме та скільки врешті коштів вдалося зібрати, знає наша Олена Чернякова. Дивимось. Біг, просідання, підтягування, знову біг і усе по колу. Контролює процес і сам виконує вправи Владислав. Доведеться дуже добре попотіти. Завдання, яке мені треба сьогодні зробити, 400 бурпі, 400 м'ячів і один мерв. Мерв – це 1600 метрів біг, 100 підтягувань, 200 віджимань. Він директор клубу і водночас тренер. Чи не вперше цей план тренування йому склали його ж підопічні. Він був на тренуванні погано. Я казав, роби ще, він казав, я більше не можу, кажу, ще підхід. І після тренування в мене в завдання додало 400 бурпів. І всі раді, він радий, я трошки радий. Ну і ми допоможемо людям, які зараз цього потребують і там очікують на допомогу від нас. Суть марафону проста. Клієнти клубу формують комплекс вправ для тренерів за донати. За виконанням стежать як у залі, так і через онлайн-трансляцію. Виконавши комплекс, кожен атлет викреслює його зі свого шорт-листа. Кожну вправу спортсмен робить у жилеті вагою 9 кілограмів. Звісно, важко, але крізь під не здаються, тому що перед ними чітка мета. Ми хочемо зібрати 4 тисячі доларів. Зараз ми зібрали близько 1100 тисяч гривень. У нас залишилося ще 60, ми розробили ще дизайн лімітованої футболки, яку ми будемо продавати і потім розподіляти кошти. І в нас є, окрім спідрозділу Омега, ще друзі. Це саме наші тренери, які зараз знаходяться на передовій, і ми так само хочемо їм допомогти. Усі зібрані кошти віддадуть на потреби спецпідрозділу Нацгвардії Омега. Та організатори кажуть, після короткого відпочинку продовжать практику таких марафонів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Зворушлива пропозиція. Прикордонник освідчився своїй коханій на очах в товаришів по службі. Зворушливе відео опублікувала прикордонна служба України. На ньому чоловік на ім'я Дмитро стає на коліна та простягує обручку. Розчулена дівчина не стримує сліз і у відповідь на пропозицію каже заповітне «так». А пам'ятник бабусі зі сливами з'явився у відомому полтавському селі Опішня. Місцева громада його встановила, щоб показати, живуть не лише в гончарній, а й в сливовій столиці України. Торік в селищі вперше провели фестиваль і встановили рекорд. Наварили більше 300 літрів сливового варення. А ще там готують сливівку, запікають і солять сливи. Кажуть, якщо потерти сливу, то місяць будеш з грошима. Цієї ночі Україна переходить на зимовий час о 4-й ранку. Стрілки годинників переведуть на годину назад. Зміна часу в Україні відбувається разом з усім Європейським Союзом і більшістю країн Європи двічі на рік – в останню неділю березня та в останню неділю жовтня. Тож, друзі, завтра будемо спати на годину довше. Але те вже буде завтра. От сьогодні спокійного усім вечора та світлого вечора. Далі Олена Чабак та Богдан Машай в ефірі «Ми Україна». А ось як світ відреагував на валдайську промову Путіна, дізнаємось від Вікторії Малосвітної.